Спочатку в березні 22-го року СБУ попросило закрити проросійські акаунти, а в травні надало список тих українських ресурсів, які нібито використовували для просування, цитую, «роз'єднання політичних сил та українського суспільства в цілому». Тепер СБУ, очевидно, має надати список тих груп і акаунтів, які роз'єднували політичні сили, і пояснити, що це означає. Дмитро, привіт, вітаю тебе. Вітаю, друже, вітаю. Радий тебе бачити. Послухай, і ти від цього постраждав. Як ти прокоментуєш цю новину? Ну, я був одним з перших, хто про це дізнався. Мені з різних моїх контактів, де надходили повідомлення про це. Якраз перший список був наданий дійсно 2 березня. На той час в мене було більше мільйона підписників на моїх акаунтах в соціальних мережах, публічних, приватних. І вже 5 березня був заблокований мій акаунт в Фейсбуці, де було майже 600 тисяч, в Інстаграмі, де було майже 100 тисяч. І в ці дні якраз такий був великий інтерес до всього, що відбувається в Україні, і в мене кількість охопленої аудиторії, що в Фейсбуці якраз легко було відслідити, і в Інстаграмі, буквально з точністю до однієї людини, в мене рекорд був якраз в 1-2 березня, більше 5 мільйонів охоплення аудиторії тільки одним моїм профілем в Фейсбуці. Тому, напевно, я був одним з перших в цьому списку, і це було очевидно, що одразу ж заблоковані були саме на ті мої канали, які мали найбільшу аудиторію, найбільше охоплення. І головне, що ці канали я використовував, зокрема, Фейсбук для зворотнього зв'язку, тому що, ну, нагадаю, я закінчив військовий інститут іноземних мов, де в нас був сумнозвісний факультет спецпропаганди. І не тільки випускники цього факультету, факультету інших факультетів нашого інституту, вони ще там, багато з них в нульових роках, десятих роках втікли на Захід. Вони не влізли тут на амбразуру, як інший наш однокашник Вороненко, якого застрелили на вході в готель Прем'єр-палац в Києві, чи там, як наш колега Паша Шеремет, да, вони працювали по лінії так званих цих проєктів захисту свідків, давали свідчення про те, що Путін готує повномасштабну агресію, тому я не мав права мовчати, тому що в мене були такі унікальні джерела такої інформації. Люди, які там зі мною спали в одному кубрику в казармах 3 роки, да? Потім були генералами СВР, справжніми, не тими, які ведуть там якісь фейкові телеграм-канали, а справжніми генералами, полковниками. І надавали дуже корисну інформацію, яку я використовував в своїх соціальних мережах. Тому, і, на жаль, це стало приводом для того, щоб СБУ звернулися саме до ФБР. І сьогодні мені мої контактери пишуть з пропозицією навіть подати до суду на СБУ, тому що мої проекти, які якраз я використовував для популяризації, яких я використовував не лише YouTube, але в першу чергу Facebook, такі як «Такое наше времечко», «Противокурка», «Антипутін», «Яке кончене», вони фінансувалися, зокрема, впродовж 6 років не тільки Держдепартаментом Сполучених Штатів, я регулярно отримував гранти на ці проекти, але і іншими установами, і фізичними особами з Сполучених Штатів. І тепер вони розуміють, що їм діяльність СБУ не тільки завдала шкоди українським інтересам, але й завдала шкоди інтересам американських установ, які фінансували мої проекти. Скажи, будь ласка, і тільки так чи ні, бо я хочу зараз дещо прочитати. Ти свої канали так і не зміг відновити? Ні, багато було звернень до мене. Ну, я не сам навіть, а відомі українські блогери, діячі, ті, хто співпрацює з теж різними американськими установами, вони виступали тут ініціаторами, зверталися щодо відновлення. Ну, як відомо, сьогодні, припустимо, повністю адмініструванням
Фейсбуку займається і всіми апеляціями займається Pricewaterhouse. Структура, яка ну, має таку неоднозначну репутацію, так скажемо, співпрацює з різними російськими установами. І нещодавно я робив декілька проєктів, присвячених розслідуванню New York Times. Це книга «Огидна правда Фейсбуку», яку написали колумністки New York Times про те, як дійсно різні російські агенти, зокрема Пригожин, внідряли своїх агентів. І Пригожин сам хизувався нещодавно буквально в тим, що там вони можуть видалити легко хоч нирку, хоч печінку з тих чи інших соціальних мереж. Ну, з тих чи інших американських. Я зрозумів тебе, добре. Давай послухайте. І, будь ласка, я хочу і вас долучити разом. Більше половини українців нічого не знають про мирний план Володимира Зеленського. Про це свідчать соцопитування Центру Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня». Тож, лише 29 респондентів знають план президента в загальних рисах. Приблизно стільки ж, 28 взагалі вперше про нього чують. Ще 27 не знають деталей, але в курсі, що такий план є. І лише 14% українців в повній мірі розуміють про те, що йдеться, і змогли розповісти про всі 10 пунктів, які пропонує президент. Якщо, давайте так, для розігріву, моя думка, я вважаю, що це чудовий результат. 14% українців, це ж не офіс президента, да? Просто українців, 14% українців знають всі 10 пунктів, а 27 не знають деталей, але в курсі, що такий план є. Ну, пробачте. Ви мене пробачте. Мені здається, що це чудовий результат. Що це? Дадзебао? Він що, Мао Цзедун? Я не знаю, що це? Біблію треба знати, а оце Євангеліє, а ну, є плани чудово, що не так? Ну, я відповів би наступним чином, що знаю, що він існує, але 10 пунктів не назову. Тобто, тому я вважаю, що погоджуюся, так, це в принципі, якщо дійсно люди не просто сказали, що вони знають 10 пунктів, а здатні назвати ці 10 пунктів, це унікальний, навіть можна сказати, результат того обізнаності громадян про те, що дійсно влада пропонує, яким чином вона збирається, відповідно, йти для того, щоб отримати для нашого перемогу. Тому в цьому контексті, в принципі, ну, дійсно. Дмитре, дивись, лише 28% взагалі вперше про нього чують. Лише. Та це геніальний результат. Ну, чесно кажучи, в мене сумніви стосовно цих цифр, що 14% можуть перелічити. Я неодноразово коментував цей план в ефірі телеканалів на прохання інших блогерів, ютюберів, але навіть зараз я не згадаю, після того, як я принаймні двічі коментував цей план, я зараз не згадаю ці 10 пунктів, тому що вони настільки розпливчасті, знаєте, це так за все добре проти всього поганого. Тобто там насправді принципові речі щодо НАТО там до ЄС, вони десь наприкінці цього списку. Тобто, ну, в мене великі сумніви щодо взагалі життєздатності цього плану, ну і тим більше, що те, що дійсно там 14% наших співвітчизників так глибоко в заглиблюють цей план, що пам'ятають на пам'ять. Ну, це якийсь, мені здається, вигадка, знов таки, політтехнологів цього Подоляка. Ну, а зокрема, остання соціологія, вона ж підтверджує, що цей єдиний марафон має абсолютно там неспівмірні сьогодні цифри з охопленням тих самих телеграм-каналів, припустимо, да, Ютубу. У нас за останні 2 роки відбулись карколомні зміни взагалі в медіапросторі українському. Ну і в інших країнах також, зокрема і в Ізраїлі, я сьогодні коментував там ізраїльські події і в Сполучених Штатах, тому що аудиторія телеграм-каналів перевищує сьогодні аудиторію YouTube і тим більше перевищує аудиторію телебачення.
І вплив, можливо, там навіть сьогодні з російського медіапростору сьогодні наводили приклад, що так, скільки там 1,5 мільйона підписників цього Пригожина в Телеграмі мають вплив більший сьогодні, за оцінками самих соціологічних служб російських, ніж російське телебачення. Дякую тобі, Дмитре, що ти був з нами. Дякую. Питання з цензурою – це, звичайно, питання, яке буде мати ще подальший розвиток. Воно точно не закінчиться станом на зараз, і воно, очевидно, да, буде внутрішньополітичним чинником в Сполучених Штатах Америки. Поки що ми не маємо жодної реакції від українських офіційних органів, від Служби безпеки України. Вони ігнорують цю історію. Ми написали відповідні запити фракції. І будемо питати, а де той список із 5600 сторінок, які заблокувала компанія «Мета» на прохання Служби безпеки України? І українське суспільство теж хоче знати, власне кажучи, що це було. Захист, інформаційний захист, система інформаційної безпеки держави, чи все-таки цензура, як там написано, сторінки, які зашкоджують, да, несуть шкоду внутрішньополітичній єдності українського суспільства і, значить, якихось роз'єднують якісь політичні партії. Ну, тобто, саме формулювання мені виглядає достатньо абсурдним, оскільки, ну, партії, вони, в принципі, мають конкурувати, є влада, є опозиція, це абсолютно нормальні речі, і опозиція має просто контролювати владу і те, що робить влада. І в даному випадку комітет американського конгресу, він, власне, це і демонструє, як це працює в демократичній країні, коли парламентський комітет здійснює контроль над діяльністю силового органу і питає, а це не порушує Конституцію США, яка забороняє цензуру. І очевидно, що в українському парламенті також має бути питання до Служби безпеки України. Чи не порушує це українську Конституцію, їхні дії в даному випадку? Тому США – це, очевидно, тільки початок, і це буде мати вплив і на виборчі процеси там, і в Україні ми теж потребуємо відповідей і хочемо їх отримати, оскільки це надто серйозні звинувачення після особливо зачистки телевізійного простору, ще й зачистка інтернет-простору. Це, до речі, Вікторія, цікаве питання. Та Конгрес проводить окреме розслідування, оприлюднює окремий звіт з цього приводу, тому що це дійсно порушує права американців на свободу слова. Але ми не бачимо подібного розслідування, власне кажучи, в українському парламенті. А мені видається, воно мало би бути аналогічним, адже це якраз акаунти українців, в тому числі і проукраїнські патріотичні акаунти, були заблоковані. Так, причому на вимогу рідної, так би мовити, СБУ. І тут постає питання, а ми побачимо взагалі якесь таке розслідування? Тому що в нас тільки підозри є, чиї акаунти були заблоковані от в той час приблизно, та, хто міг попасти, так би мовити, під роздачу. Це ж важливо отримати ці відповіді. Для американців ці відповіді важливі. Чому їх не отримують українці? Я просто нагадаю, Наталю, що в нас комітет з питань свободи слова досі очолює Нестор Іванович Шуфрич. І це, ну, теж велике питання, чому цей великий соратник, права рука Віктора Медведчука, який герой не однієї антизахідної такої історії, яка траплялася в українській історії, антинатівської історії. Він сьогодні очолює комітет, який мав би опікуватися цими питаннями і ставити ці запитання. Це номер один. А друга річ – тимчасові слідчі комісії. Тимчасові слідчі комісії, закон, коли його прийняли на початку каденції цієї Верховної Ради, зміни до нього, вони справді мають достатньо повноважень. Вони справді можуть допитувати навіть свідків, і їхні свідчення, отримані на цих ТСК, можуть бути якраз і одними із елементами кримінальних справ у звинуваченні когось. Але ось це інструмент опозиції. Про те, щоб створити тимчасову слідчу комісію, треба 150 голосів. І оскільки влада сьогодні контролює практично всі фракції і групи, окрім Європейської солідарності, то, ну, ми бачимо, що їх просто-напросто немає.
немає цих 150 голосів. Проте ми, звичайно, будемо це ініціювати для того, щоб подивитися взагалі на факти цензури, що стосується і закриття телеканалів. З моєї точки зору, абсолютно незаконне українських патріотичних телеканалів. Там американці найбільше, до речі, обурюються в цьому звіті. Я його прочитала вчора, що, ну, вибачте, але там контент в тих постах, які були заблоковані, він засуджує росіян, він засуджує Путіна, він абсолютно проукраїнський. Чому ви це заблокували? І, відповідно, ну, в мене ті самі питання. Покажіть, що ви заблокували. Щоб це не була, знаєте, та історія, яка мене страшенно обурює з ботафермою Герасимова, коли ціла служба безпеки виходить на брифінг і офіційно говорить про те, що є якась ботаферма, яка прямо пов'язана з народним депутатом від опозиції, і після цього нічого не відбувається, не надаються жодні докази, ніякого розслідування, ніхто Герасимова навіть не запрошує давати свідчення. Ну, це очевидно, що це фейк з політичною метою дискредитації опозиції. Тут знову Служба безпеки просто потрапляє в міжнародний скандал, пов'язаний із цензурою, тобто говорить про те, що, а можливо, це якісь були інші речі, да? Тобто, власне, питань дуже багато з цією пов'язаною історією, тому що суспільство має отримати відповіді, які сторінки були заблоковані, який контент був на тих сторінках, кому вони реально загрожували. Якщо з'ясується, що там були проукраїнські, опозиційні, і це теж треба підкреслити, да, акаунти, і вони були зачищені Службою безпеки, ну це точно не те, що навіть перевищення там службових якихось обов'язків, це використання правоохоронних органів для зачистки політичної опозиції, для зачистки свободи слова, для зачистки будь-якої критичності. Знаєте, що мені це нагадує? Це нагадує суто одну країну, це Російська Федерація, це Роскомнадзор. Чи є Служба безпеки України сьогодні українським Роскомнадзором? Ми повинні отримати відповіді на ці питання. Тим паче, що я думаю, що діюче керівництво Служби безпеки України мало би бути зацікавлено у наданні відповідей, оскільки цей запит надійшов до ФБР в травні 2022 року, коли Службу безпеки України очолював Іван Баканов. Ну, досить таки, скажімо, багато питань до нього, оскільки і в той момент Служби безпеки України працював Олег Кулініч, який нині підозрюється у державній зраді. Так, далі невелика пауза, і ми повернемось до нашої розмови.